одразу долучаємо до нашої розмови Максима Мірошниченка. Це військовий аналітик. Доброго ранку вам, пане Максиме. Добрий ранок. Добрий день. Давайте почнемо з того, що відбувалося сьогодні вночі. Били, зокрема, по Сумах. Три прильоти в різних частинах міста. Чи знаєте ви, чим ви били? І знаєте, що звернуло увагу про те, що там досить незвичний для нас боєприпас з'явився. Дистанційне касетне мінування. Що вони цим хочуть досягти? Ну, дистанційне мінування, воно, звісно, воно застосовується постійно. На війні так ворог, ну, він зацікавлений в тому, аби, ну, знаєте, скувати ось наші сили, які охороняють нашу прикордонну смугу. І відповідно, ну, на цій війні використовується будь-який засіб, і в тому числі дистанційне мінування. Таким чином, ну, створюється постійна зона напруги по всій довжині кордону. Ну, тут і фронт, звісно, можна сказати. І в тому числі ті регіони, які прикривають нашу північ і схід. Це ми проговорили якраз про прикордоння, про те, що вони використовують там нові боєприпаси. А саме місто Суми опинилося цієї ночі під атакою. Три прильоти є безпосередньо в місті. І про це ми будемо ще детальніше говорити впродовж нашого випуску. Угу. А є зараз пояснення, чому саме Суми вони почали атакувати? Ну, тут можна довго шукати якісь причини, але насправді, ну, ворог б'є по місту Суми, чи будь-то Чернігів, лише тому, що він так може робити. Очевидно, що є якісь цілі, які для ворога цікаві. Вони можуть бути військовими, вони можуть бути цивільними, вони можуть бути енергетичними. Ну, у ворога немає жодних там якихось моральних пересторог. Немає в тому числі і, ну, ефективних там військових обмежень з нашої сторони, тому що, ну, ми можемо забезпечити наші ось прикордонні міста, такі як Суми чи Чернігів, лише тоді, коли, ну, буде якась демілітаризована зона на кордоні, і все, це єдиний ефективний засіб такої перестороги. І відповідно ворог, ну, використовує наші обмежені можливості і буде бити і по Сумах, і по Чернігову, туди, де він тільки дотягнеться. Ну і ще ворог сьогодні бив по Дніпропетровській, Одеській, Херсонській, Хмельницькій, Черкаській, Харківській, Вінницькій та Сумській області. І от в продовження нашої розмови повітряні сили звітують про те, що атакували Україну 42 ударними дронами, а збили наші повітряні сили 38 шахедів. Ну, там плюс кілька ракет, да, майже 50 повітряних цілей сьогодні було по Україні. Так, така масштабна була повітряна тривога і потужна атака від росіян. Ну, а ми хочемо далі поговорити про худішання Чорноморського флоту Росії. На дієту посадили його співробітники ГУР, СБУ та ВМС України. Угу. Та мінус один військовий патрульний корабель Росії. Перехоплення опублікували розвідники. Давайте послухаємо. Був атакований 5 безпілотниками. Не знаю, як вони боролись з ним там 40 хвилин. Була інформація до цього, що в районі Котова 5 БПЛА, там і гелікоптер був, і корабель зі зброєю. Знаєте, пане Максиме, що звернуло увагу? Ці слова 40 хвилин, не знаю, як вони боролися, тому що експерти пишуть про те, що в принципі Котов і оцей клас 4 кораблів – це одні з найсучасніших кораблів Чорноморського флоту, які в принципі і створені для боротьби з засобом ППО, по-перше, тобто з тим, що летить, і з усім, що пливе. Тому якщо ми бачимо, як вони сумно нам розповідають про те, що тоне від оцих вовчих зграй те, що найкраще має захищати решту флоту, будь ласка, чи правильно розумію, якщо 3 з 4 кораблів цього класу пошкоджено, що це вже справді полювання на ним, і чого кораблі цього класу для нас є такою цікавою ціллю? Ну, так, тут, звісно, можна сказати, що це вирок
Ну, це вирок не, ну, власне, не всьому їх флоту, це вирок оцим технологіям, які вони використовують проти наших морських дронів. Тому що ці кораблі, чотири кораблі цього класу, вони якраз були розраховані для того, щоб ліквідувати зі сторони моря, ну, в нашому ось конкретному випадку морських дронів. Це боротьба з маломірними цілями з моря. І відповідно те, що росіяни втратили там 3 з 4 кораблів, це якраз вказує на те, що їхні засоби оборони неефективні. Вони про це чудово розуміють. Просто на даний момент видно, у них ще немає, вони не пройшли оцю стадію прийняття. А з іншої сторони, ці кораблі, ну, це власне не сама ціль, ці ось кораблі для нас. Нам поступове таке ось методичне вибивання флоту російського звільнить шлях до Кримського мосту, тому що станом на зараз у нас немає якихось ефективних засобів його враження там з повітря. Ми не можемо висадити тим більше туди якийсь десант, чи повітряний, чи морський. Це все зрозуміло. Він надійно прикривається системами ППО, сповіщенням, і сама його ось ахіллесова точка це, власне, удари з моря. За допомогою ось дронів. Ну і ми це вже теж, власне, бачили, як наші дрони виводили цей міст з ладу, ну, на тимчасовий період. А тепер уявіть, якщо атаки морських дронів ось будуть, ну, скажімо, раз на тиждень по ньому, або, наприклад, раз на щодня. І відповідно їм потрібно ліквідувати оцей ось напрям з моря і досягнути це лише там загородженнями від дронів. Це буде неефективно, тому що їх все одно потрібно розкривати, закривати, щоб здійснювалося судоходство під цим мостом. І відповідно наші дрони вони можуть патрулювати невидимі для ворога ось в тій акваторії. І, ну, чекати свого шансу, поки вони відкриють ці ось бонові загородження, і, ну, полювання почнеться знову. І таким чином їм конче необхідно, щоб в Криму до мосту там Феодосії, у всіх їх морських портах були ось такі ось кораблі, які би виходили там на полювання на морські дрони. Оце ось, власне, корабель, який потонув, він і спеціалізувався. Це, до речі, не перший напад наших безпілотників на цей корабель. Якщо я не помиляюсь, таких нападів було 3, і третій ось він виявився результативним. І це відповідно, ну, трошечки розчищає для наших засобів оцей заслон морський. І ворог, ну, поки в нього є шанси, чи є якась змога взагалі тримати кораблі в цих гаванях, він буде це робити, навіть якщо їх будуть вражати, тому що за ними стоїть набагато важливіша ціль. Це ось Кримський міст. Там зараз в мережі багато є відео, багато є фотографій того, що окупанти вони проклали ось на півдні Донецької області і Запорізької такий ось аналог, ну, можна сказати так дуже грубо, аналог Кримського мосту, тобто це Залізницю, да, прокладається. повноцінний. Так, повноцінний шлях там залізничний, автомобільний, для того, щоб замінити Кримський міст. У нас деякі військові аналітики там, ну, пишуть, ну, на емоціях такі пости, що, мов, ворог перестрахувався, в нього тепер
окрім Кримського мосту, є ще альтернативний шлях. Це все правда, ну, що ворог збільшує свої можливості. Але штука в тому, що все одно з точки зору стратегії нічого не змінилося. Якщо ми виводимо з ладу Кримський міст, то ми будемо без перешкод, або, скажімо так, з набагато більшою ефективністю вражати, прострілювати ті ось шляхи, які ворог вже побудував. А якими силами і засобами ми можемо вивести з ладу Кримський міст? Тому що спливли перемовини Бундесверу з Німеччини про те, що начебто Україна може використовувати Тауруси по ударах по Кримському мосту, і цього дуже побоюються пропагандисти. І от якраз вони опублікували ці перемовини, а автентичність розмови підтвердили вже в Німеччині. Ну і зараз розгойдують оцю ситуацію навколо Таурусів. Лише одночасними ударами Таурусів ми можемо вивести з ладу Кримський міст? Або є ще засоби, які зараз наявні в Україні? Да, яку ви бачите альтернативу, яку ви все ж таки бачите шанси отримати Тауруси? Тому що, здається, за F-16 так не боролися, а Німеччина, яка і так багато так допомагає, як вона ці Тауруси не хоче давати? Тут не потрібно гадати, є уже досвід. По Кримському мосту били і ракетами, в тому числі і українського виробництва, били і дронами повітряними, але виводили його з ладу лише з моря. Тому що оця ось, ну, комбіновані ракетно-дронові атаки, вони показали, що це дуже складна ціль, якщо бити з повітря, і, ну, втрачається багато дронів, багато ракет на шляху до нього. Морські дрони – це чудова альтернатива всім цим заходам, і вони виводили міст з ладу. Тому, відповідно, ось станом на зараз, ясно, що набагато шансів його вразити, набагато ефективніше його вразити саме атаками з моря. Але все одно, оці ось розмови про Тауруси, це зовсім не значить, що вони нам не потрібні. Вони нам потрібні, це, ну, умовно кажучи, буде ще один засіб враження там в нашому пасьянсі. Це, відповідно, збільшення, ну, можливостей, спроможностей. І ми за таку опцію будемо битися на цьому дипломатичному фронті, і навіть не питання в Кримському мосту, тому що для Таурусів є і інші цілі, які можна вразити з більшою ефективністю, ніж той же Кримський міст. Пане Максиме, давайте все ж таки перейдемо до лінії фронту. Що відбувається, де зараз найгарячіші точки? Ми бачимо, що Авдіївка, Шахтарськ зараз таке місце великої напруги. Ну і знаєте, хочу вам зацитувати американського аналітика Тома Купера, який пише дуже цікаві для мене слова. Але для початку мушу зізнатися, я глибоко закоханий. Закоханий у всіх тих мудреців, які скаржаться, що ЗСУ запізнилися з виходом з Авдіївки. Тепер стає очевидним, що це мало не лише політичні напрямки. Так, навіть будучи повністю зруйнованими, Авдіївка виявилася чудовим плацдармом для російського наступу в західному напрямку. Отже, уявіть собі ситуацію, якби ЗСУ не трималися до останнього патрона, росіяни були вже далеко на заході кілька тижнів тому. Різниця була б лише в тому, що в розбал багнистої пори року війська ЗСУ мали би набагато менше прикриття. Тож, можливо, поменше читайте New York Times. Ваша точка зору на те, що зараз відбувається на Сході? Тут Том Купер дуже, ну, чітко проводить таку ось паралель між тим, як відбувається війна, власне, на землі, ну, на Донбасі, і тим, як висвітлюють цю війну ось західні ЗМІ. Це трошечки різні такі ось реальності, вони можуть навіть бути не паралельними подекуди. Зрозуміло, що, ну, втрата нашого ось форпосту, я нагадаю, що Авдіївка це був останній такий наш форпост перед Донецьком, який нависав над Донецьком, і відповідно
через Авдіївку можна було вражати там, ну, всю логістику ворога там на Донбасі. Ну, не те, що всю, але все одно вона заважала ворогу ефективно розгортати свої сили на Західному Донбасі. І тут цілком зрозуміло, що ворог намагався її захопити будь-якими методами. Ми знаємо про величезні втрати ворога, які підтверджує і сам ворог, не лише український генштаб. Ми знаємо, що під Авдіївкою поклали життя там, ну, за різними оцінками, там від 15 до 16 тисяч росіян, це 10 років війни в Афганістані. Наші втрати були менші. Так, на жаль, ми змушені були відійти. На жаль, туди, куди ми відійшли, можливо, там не були підготовлені там на 100% якісь оборонні споруди, але станом прямо на зараз ми бачимо, що лінія фронту за західніше Авдіївки, вона зафіксувалася. Вона зафіксувалася там на лінії сіл Бердичі, ну, тоненьке, і там ще, до речі, там наші збройні сили, їм вдалося зупинити ворога на каскаді таких ось озер, які обороняти, ну, зручно. Можливо, у нас вийде побудувати якусь масивну лінію оборони прямо там, але все одно, навіть якщо не вийде цього, там ситуація дозволяє плюс-мінус довго втримувати ті території. І відразу ж за цим ось рубежем природних Зрозуміло, в озер принципі, і пане рік. Максиме. Дякуємо. Географічне розташування, воно дозволяє нам далі стримувати ворога в місці, де ми зупинилися. Дякуємо, спокійного вам ранку. Дякуємо, що долучились в такий час. Максим Мірошніченко, військовий аналітик, був разом з нами.